Комунальні дні цього року через карантин перенеслись на Троїцьку батьківську комунальну суботу, а це 6 червня. Тобто гробки, яких називають в народі, відбудуться одночасно на всіх кладовищах Смілим. За традицією, до цього часу родичі прибирають могили померлих. Травень був дуже дощовим, тож і на кладовищах бур'янів наросло вдосталь. Через карантинні заборони люди не могли відвідувати кладовища раніше, тож наразі ще активно наводять лад на місцях поховань родичів. Працівники СКП «Комунальник», які обслуговують всі кладовища Сміли, завезли землю, пісок і воду для того, щоб містянам було зручно благоустроювати територію навколо могил. Також цього року на одному із найстаріших кладовищ Сміли «Орел» здійснили масштабну вирізку аварійних дерев. Наразі вже вивозять сміття та залишки деревини. На даний час ми проводимо видалення аварійних дерев на кладбищі Орел, вивезення сміття. Для видалення аварійних дерев було залучено приватного підприємця, що робили своїми силами. На даний час вивозимо сміття, готуємось до поминальних днів. Замовником є місто, управління ЖКХ. Кладбище доволі таке велике, старе, тому аварійних дерев досить багато. Люди скаржаться, що вони в аварійному стані, деякі гілки відпадають, падають на пам'ятники. І через те було прийнято таке рішення, щоб їх видалити максимально по можливості всі. Якщо десь ми, можливо, зацепили чийсь пам'ятник, огорожу, просимо вибачення, ми постараємося все прибрати, все довести до належного стану. Ці роботи ми планували заздалегідь, трохи раніше хотіли їх зробити, але трошки негода, сезон цих дощів трошки затягнув цей процес. Сьогодні попрацюємо допізна, щоб якомога більше зробити, щоб вивезти все, спробуємо, щоб було добре. Мешканцям нашого міста не було нарікань, якомога менше. Під час самих поминальних днів комунальники рекомендують замість штучних квітів і вінків приносити на кладовище живі квіти. Зважаючи на те, що ритуальна атрибутика з пластику, розкладаючись, забруднює землю, воду і повітря. Слід пам'ятати, те, як виглядають кладовища, залежить не тільки від ефективності роботи комунальників, а й від рівня культури тих, хто приходить прибирати могили рідних чисто там, де не смітять. Також цьогоріч під час святкування Дня Святої Трійці та комунальних днів 6-7 червня необхідно неухильно дотримуватися відповідних санітарних та протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання поширенню COVID-19.